Понад 2500 виконавців і більше сотні хореографічних колективів з різних куточків України. Усі вони приїхали до Харкова з однією ціллю – вшанувати пам'ять великого майстра Олексія Литвинова. 16 травня у будинку культури «Залізничник» відбувся міжнародний конкурс танцю його пам'яті. Ідейним ініціатором і організатором конкурсу стала дружина Олексія Ігоровича Анастасія Суярова. І хоча захід присвячений пам'яті видатного хореографа, вона говорить, що на конкурсі немає місця для сліз. Праздник Олексія Литвинова, тому що це був чоловік-праздник, це був чоловік-оркестр, тому грустить это не в его стиле, поэтому мы сегодня мы радуемся, мы отмечаем, мы поздравляем друг друга. У нас сегодня принимают участие около 2500 участников. Дети от 3 лет, и у нас есть даже 50+. Это коллективы, это соло и дуэты, это малые формы. Все стили и танцевали направления. Контент, хип-хоп, классический танец, есть танцы на пальцах, поэтому получилось все, как мы хотели. Нас поддержала вся Украина. У нас есть и западная, представитель западного города, у нас есть представитель Донецкого региона. Поэтому все, что мы задумали, все удалось. Конкурс підтримав департамент спортивних іміджевих проєктів та маркетингу міста, а сам директор департаменту Олексій Чубаров стверджує, що проводити такий конкурс у нашому місті дуже символічно. Дуже приємно, що він проходить саме в Харкові, оскільки це людина, потрібно віддати йому должное. Він творив, жив в Харкові і був настоящим харківчанином і патріотом свого міста. І завжди, де б він не був, він завжди говорив, що я з Харкова, Харків номер один. Литвинова поважали, на нього рівнялися, ним захоплювалися. Основною ідеєю конкурсу було об'єднати всіх танцюристів навколо Олексія Ігоровича. А тому у будинку культури «Залізничник» зібралися люди, яким Литвинов не був байдужий. Приїхало огромне кількість людей, які хочуть підтримати, які підтримують Олексія Ігоровича Литвинова. Вони приїхали би в честь сюди. Очень приятно, что огромное количество людей все-таки помнит, не забывает и гордится нашим героем, нашим танцевальным чемпионом. Я думаю, огромное количество детей, взрослых, равняются на этого человека. Я сама на него равнялась. Поэтому очень приятно, что нас посетило огромное количество людей. Ну, я думаю, мы здесь, как и все коллективы, приехали поддержать Анастасию. Так как фестиваль посвящен памяти Алексея Игоревича Литвинова, Алексей Игоревич был моим преподавателем, поэтому я его очень хорошо знаю, очень хорошо помню. И мы решили, так сказать, почтить память его. С этим человеком лично как бы не знакома, но очень много о нем слышала. Знаю, что очень добрый был, мы ездили на фестивале, как бы сталкивались так, что и слышали, как он общается со своими детьми, коллективом со своим. Но очень справедливый. И, ну, в основном, конечно, танцуют все, тоже наслышаны как бы о нем. Это был очень хороший хореограф. Он всю жизнь отдал танцам, потому что ему это нравилось. Его никто не заставлял. Он работал над своим, своим «я». Ему это нравилось. Конкурс проходив на двох площадках, так, щоб можна було дивитися різні стилі і напрямки. Одні за одним учасники конкурсу виходять на сцену. Від найменших до більш старших танцюристів. Вони довго тренувалися і ось нарешті покажуть свої вміння публіці. Ребята, розкажіть, як називається ваш колектив і що сьогодні за танець ви танцювали? Ваша єдність. Це був просто танець чи якась постановка? Я смотрю, у вас такі костюми красочні. Постановка. Ми будемо танцювати танці джаз-фанк і молитва за Україну. Ну, джаз-фанк показує модний стиль, а молитва за Україну просить, щоб ніхто не ссорився. Я знайшла магнітофон і позвала з собою друзів. І ми вдома магнітофон були. Зламався, і ми його починили. А потім опять він зламався, і ми заставляємо зрителей хлопати. Міньонів танцювати. А що це таке міньони? Це такі жовті. Мы там, получается, пугаем людей, мы танцуем хип-хоп вместе с зомби. Сразу два танца у нас смешанных идут. И получается хип-хоп-зомби. Контемпорари, ну и борьба добро со злом, как бы это уже такая всем известная тема. Не знаю, надеемся, нормально выступим. Мы все хвастаемся перед мальчиком, он всех выбирает, кого лучшего, и тогда с ним танцует. Танец називається «Веселий калейдоскоп». І ми будемо танцювати
нас буде много пиріжків, некоторі будуть, я і там ще некоторі дівчатки садяться на шпагат, дівчатки роблять мостик і дівчатки становяться на локті. Ми танцювали спортивний танець, мафія. Шалунішки, ми його виступили нормально і улыбалися, і ми виграли перше місце. І великі, і маленькі, усі вони знають, танець – це не лише красиво, а ще й корисно. І в один голос зізнаються. Для них хореографія стала способом життя. А такі конкурси, звичайно, потрібні як для новачків, так і для досвідчених виконавців. В танець потрібно вкладати емоцію і душу. Якщо тобі це подобається, то тебе ніхто не має заставляти. А ти должен сам себе, ну, заставити, так сказати, щоб хорошо виступити. Тому що це інтересно, це весело, у нас друзі тут рядом почти. Да. Ну, тому що це мені дуже подобається, це дуже красиво і современно. Нам шьют очень яркие костюмы. Мы целых 2 танца сегодня танцуем. А я сегодня 3. Мы там хорошо танцуем. Мы стараемся. Учимся. Улыбку, радость. Можно с друзьями познакомиться. И самое главное, это учиться. И чтобы людям дарить радость, показывать свои таланты. Это дает возможность проверить себя, что ты умеешь. Если не получилось, надо пробовать снова, для того, чтобы достигать новых вершин. Общение с коллективами, с другими, с детьми, в принципе, развитие дальнейшее, профессию в любом случае, если профессионально заниматься этим, держать себя все время в форме, да, быть на высоте. Это очень весело, и если есть минутка, то я всегда танцую или пою. Вот, например, если я не пойду на тренировку, то дома я не могу, потому что мне скучно. Я хожу на танцы, чтобы развиваться, чтобы показывать, как можно танцевать, и чтобы ездить по разным конкурсам, там можно показать себя, стать знаменитостью. Просто этот праздник для нас очень важен. Мы первое место занять. Это не только. В первую очередь для них мотивация и стимул. Они должны расти как танцоры, должны учиться вести себя на сцене, должны видеть результат своей работы в первую очередь, что они научились чему-то, у них есть прогресс, и вот за это их поощрили. Для этого, конечно, мы приходим, но вне зависимости от того, будет какой результат, все равно для нас это опыт, и это все хорошо, и для них это море веселья, как они говорят, да, эмоций. Вот, поэтому мы здесь. Начнем с того, что это, во-первых, развитие, а во-вторых, это самореализация. И для них это очень важно. Они видят другие коллективы, они показывают себя. И очень важно все-таки самоутверждение и получение, наверное, каких-то профессиональных танцевальных навыков, потому что ничто, как сцена, это не дает. За кулісами, в холі та коридорах танцюристи вкотре повторюють давно вивчені рухи. Привід для хвилювання, звичайно ж, є. Велика сцена, безліч глядачів і вибагливі судді. А судді не аби хто, а відомі люди зі світу танцю – вихованці та колеги Олексія Литвинова. Журі у нас – зірне журі, не побоюсь цього слова, тому що це професіонали, це люди, які знали Алексеевича, уважали, любят его, может быть, даже где-то продолжают то, что вот он делает. Судьи в первую очередь обращают внимание на артистичность, на знания, на способности ребенка, на костюмы, на его эмоции. То есть все-все-все в целом учитывается и ставятся оценки. Мне легче судить взрослых, потому что ты уже объективно начинаешь понимать технику человека, его способности, его данные, то, как уровень постановки, да, то есть все-все-все учитывается в номере. Деток на самом деле очень тяжело судить, потому что я очень люблю детей. Когда выходят коллективы, ты просто понимаешь, что они такие все хорошенькие, но все равно нужно судить объективно и отключать все. У нас есть несколько категорий.
возрастных, это бэби, дети, юниоры и взрослые. В каждой категории у них идет свое соперничество в своих танцевальных направлениях. И у нас будет гран-при, и у нас будет отдельный кубок Алексея Литвинова. Окрім кубків та медалей, окремою нагородою для танцюристів є овації публіки. У залі багато рідних та друзів, що прийшли підтримати виконавців, а їх оцінка є не менш важливою. Ми з радістю приймаємо участь, моя внучка, вона танцює український танець. Причому, мені як бабусі, кажеться, що краще всіх. Овації були просто в залі, тому ми, звісно, з восторгом вас приймаємо, благодарні організаторам цього конкурсу і хотімо, щоб наші діти були просто неотразимими в своїх виступленнях. В рамках конкурсу відбулися навчальні майстер-класи, а також функціонувала арт-площадка, де діти малювали себе на сцені, ліпили різнокольорові вироби із тіста, фарбували крупу та створювали листівки презентації для своїх колективів. Організатори обіцяють, цьогорічний конкурс – це лише перша ластівка, і наступного року виросте і масштаб, і географія танцювального свята. Надіємося, що цей конкурс стане традиційним для Харкова. В наступному році він зібере ще більше кількості дітей. Ми вже зробимо його, скоріше всього, на кілька днів, оскільки ми бачимо, що просто дійсно дворець спорту тріщить по швам. Будет два тура. Будет сначала один отборочный, а потом будет конкурс имени, это будет уже не памяти, а имени Алексея Литвинова, потому что это будет ежегодное событие, большое, крупное. И в наших планах есть провести этот конкурс за рубежом. Да, и я думаю, что наши украинские танцоры обязательно поддержат нас там. Действительно, Алексей Игоревич Литвинов создал настолько большой костяк, что на сегодняшний день лучшая пара Америки – это воспитанники Литвинова, лучшая пара Италии – это воспитанники Литвинова. То есть география вот этого человека, она очень большая.